повний жиби каміння, можна так казати. Все буде читава битка. І все буде читава битка. Раз видав, треба зачати з цього. У мене був мій високий шанс критичного удара. Хоба. Зафунгувало, файно. Далі. Я можу попробувати оглушити, а ведь просто ударити. Попробуємо оглушити з цього. Уби на нас не ригав. Та й песиком, а чи ліпше закровити нараз свинча. Файно буде. А чи раз цього ліпше вбити, уби нас не кровив. А й бо і всього є прийом, котрий може кровити. Сисі ще з броню. 15% протекшена. Файнусь файту забрав. Ну, така доста. Іпін бойова. Іпін бойова. Ніким сильно знімати стрес. Кроме як у пса, та усі вже 36. Асись лиш мінус 2 стреса знімати. Айбо зато в них якраз не піла комбінація на битку. Всього можемо атакою бити. Хе. Баба попросила понести свиню місце, ми ж там свиню хлівали. Юй, такої ми нагадав, я ся дітваком дуже бував свини. Ну, пак воно величезне таке, я коїм йшов до стайні. І все мені тепер так чудно, аж була у нас корова, та й були у нас свині. Корова много моя велика, але я ся корову не бував. Корова була блага. А свині фурт щось там кичули, аж когось зайшов до стайні, та нараз починали гарчати і дміні лізти, я ся того дуже бав. Йой-йой. Августин низьке має дяку. Шандор, перебачте. Фурт їх путав. Шандор низьке має добру дяку. А бо тут вже ні що робити. Добиваємо їх. Коротше, свинимся, фурт бував, яким ішов до стайні. То було все щось таке. Йой. Беремо астеметя. Може мало заїсти. А от ні. Я помню. І все забере від мене пілу характеристику якусь. Треба виникати у кого, що май паскудне. По-любому Шандорові треба, бо у Шандора он 6. Ні, 5. Всяк буде легше. Я минулий раз все кивав, мені дало 25 стреса. Не хочу. Йдемо далі. Ловушка. 100% шанс, 100%. Розонаділись ми. Добре. Йдемо. Тут буде битка, ні? Ні. А на що туди-сюди прийшов? Ніщо ми було робити. Другого бока там має много. Так, що там Вовкун розказує? Йой, коли малий був, то все ми розказували всякое страшне. Як свині убігли з хліва і з'їли дітей, а пак і з'їли стару бабу, котра ходити не могла, і лим на постелі лежала. Юй-юй-юй. І сеги би, скорше всього, все тобі розказували, просто би тя мало запужати гідітвака, айбо з якої гонно було бити. Ну, теоретично. Свині такі... Ну, мене мало пужати, то того ж свині би такое побірували просто.
Йой, мені он не добрі. Так. Кампець. Це. Інтересно, вас там з дітваками приказували. Мені такі історії ніхто не розказував.